Що стосується децентралізації, то фахівцями відділу надавались вихідні дані, розрахунки відповідні для майбутньої громади з тим, щоб вони прораховували спроможність утримання закладів освіти, які розташовані на їх території. Ось і згідно закону про добровільне об'єднання громад, перехідних положень, до 1 січня 2018 року Рівненська районна рада передала заклади загальної середньої освіти у власність Клевенської об'єднаної територіальної громади. Водночас реформа проходить швидко, і громада стикнулася з певними проблемами, і не тільки це стосується Клевенської громади, це досвід всієї країни, коли новостворені громади на етапі створення мають певну інституційну слабкість і якийсь певний період, умовно називаємо його перехідний період, вони не здатні створити швидко якісний орган управління освітою. Тому ми напрацювали з керівником громади проект рішення, і станом на сьогодні заклади освіти перебувають в оперативному управлінні відділу освіти Рівненської районної державної адміністрації з тим, щоб продовжувати ще певний час, до тих пір, допоки вони не утворять свої органи управління освітою, продовжувати утримувати галузь, принаймні, на хорошому рівні, щоб цих змін не відчули наші колеги-вчителі, педагоги, працівники закладів освіти і основне – діти.